«Холодний яр» та «Козаки з зіркою» в рамках всеукраїнського туру в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація двох книжок. Обидві засновані на реальних подіях. Письменниця Лариса Горліс-Горська мандрує містами України, аби розповісти історію Холодноярівської республіки. «Холодний яр» – роман Юрія Горліс-Горського. Як безпосередній учасник героїчних подій, письменник оформив власні спогади всередині 30-х років. Після тривалої заборони на території України було багато перевидань. Одне з них здійснила дочка письменника Лариса Горліс-Горська. Жінка з 4 років жила за кордоном, повернулася на батьківщину, аби розповісти історію батька. «Ця книжка дуже важлива для України, бо вона розказує про історію, яку ніхто не знав, бо совєти прикрили це. І ця книжка є написана так, як роман, але це є документальна. Це все, що сталося в Холодному Яру до 20-го року». На захід завітав поціновувач літератури та історії. Серед них Інна Юхимівна. Раніше жінка викладала історію української літератури, нині на пенсії, але й досі продовжує цікавитися фактами з минувшини батьківщини. Більше 10 років тому придбала книгу «Холодний яр» Юрія Горліс-Горського. Роман викликав захоплення. «Практично немає можливості, як кажуть, не вірить, тому що там написано, бо писав очевидець. Він сам знаходився у холодноярських оцих загонах. Це безумовно вражає. Я уявляю стан батьків, які благословляли дітей на боротьбу за незалежну Україну, за Україну українську». На зустрічі Лариса Горліс-Горська розповіла про боротьбу за літературну спадщину батька та особливості різних видань його твору. Окрім цього, авторка презентувала автобіографічний роман «Козак із зірок». «Моя книжка є просто про моє життя, як я мого батька шукала. І воно «Козак із зірок», бо я зробила таку фантазію, що він приїхав з іншої планети, щоб допомагати Україні». В рамках туру пані Лариса вже побувала у Львові, Дніпрі, Херсоні та Полтаві. Має запрошення з Черкас. У січні жінка повернеться до Америки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.